речі людського роду дарувати лю духовної ласки, подати лю вічного спасіння. Сам Господи, бож Ти з висоти Духа Твого Святого, і благослови пам'ятник цей, що він озброєний силою Твого небесного заступництва, був для всіх, хто оглядатиме його корисним для спасіння, і сприяти доповірним на все добре, ім'я Христа Ісуса, Господа нашого. Благословляється і свячується пам'ятник цей. Добро подивіться священник. Були активісти організації українських націоналістів у 41-му році базувалася на твердій впевненості у відповідності того, що вони роблять бажанням народу і його покликань. У мужності бути меншістю, що кладе своє життя за майбутнє. Сьогодні ми переживаємо момент випробування. І не в тому його важкість, що він показує нам по-новому політичних лідерів, яких ми звикли бачити в іншій іпостасі, чи дивує нас несподіваними звивинами урядової політики. Цей момент ставить перед кожним із нас вибір. І кожного разу, коли Господь дає нам можливість такого вибору, це знак його любові до нас і довіри до кожного з нас. З вдячністю за Божу довіру ми мусимо прийняти і це випробування для того, щоб зуміти стояти під своїм прапором і тоді, коли це важко, непопулярно, тоді, коли це викликає
спротив частини політикуму. Боронити правду завжди означає бути із Богом. А бути з Богом означає пам'ятати царство моє не від світу цього, не від багатства, не від більшості виборців, а із відчуття правди, справедливості, чесності того, що робиш, приходить відчуття Божої присутності до кожного з нас. Я хотів би в цей день побажати, щоб ми біля цього пам'ятника відчули себе у ласкавих Божих обіймах. Відчули, що кожного з нас провадить до боротьби за свободи його ласка. І що його благословення перебуває із кожним з нас. Хай знаком нашої жертовної готовності служіння Євангелію, а отже і служіння своєму народові, стануть і ці квіти, які я запрошую зараз покласти до освяченого пам'ятника. Слава Ісусу Христу! Thank you.